Будемо дуже багато робити стосовно окупованого Криму. Резолюція, звичайно, і хочемо її зробити більш потужною. І є така ідея зробити окрему резолюцію стосовно мілітаризації окупованого Криму. Тема, яка всіх цікавить, оскільки саме з окупованого Криму здійснюється багато речей, рейдів, поставок щодо Сирії, щодо інших речей. Базу зробили, воєнну перевалочну. Так, не одну. Зараз Крим перетворився на одну велику військову базу російську. Причому, що там є, ми до кінця не знаємо. У нас є обґрунтовані підозри, що там може бути і ядерна зброя, або щонайменше інфраструктура для ядерної зброї. Те, що відбувалося на півночі Криму, так ще потрібно подивитися, чи там виробництво титана або щось інше, оскільки деякі речовини, які там зараз в аналізах знаходяться, вони в цілому виробництві начебто і не мають бути присутніми. Або там щось таке зовсім з виробництвом, або там щось інше. Тому маємо дивитися, залучати міжнародну спільноту. І насправді